З нами на зв'язку Олег Чабан, психотерапевт. Вітаємо вас традиційно. Доброго дня. Пане Олеже, доброго дня, друзі. Пане Олеже, от хочеться, знаєте, поставити питання в контексті нашої попередньої розмови. Оці інструменти психологічного впливу росіян на українців, вони інколи мають достатньо вражаючий ефект. От багато родин, які живуть в прифронтових містах, почувши історії там про те, що викрадають тут дітей, відправляють в Європу, людей забирають на органи, вони відмовляються виїжджати з тих міст, які знаходяться на лінії фронту. Вони бачать, як щодня в їх будинки потрапляють снаряди, і завтра вони можуть просто не прокинутись. Вони обирають оцю страшну реальність і реальну можливість загинути. Вони вирішують залишатись тут, але ні в якому разі не виїжджати, тому що страх цих фейків, цієї невідомості в них набагато більший. Поясніть, будь ласка, цей феномен. Чому люди обирають реальність померти, ніж невідомість, куди вони можуть поїхати? А невідомість завжди більше лякає. Тому що за невідомістю можна дофантазувати, що завгодно. Не просто смерть, а тебе по кавальчиках будуть ділити, твої органи при тобі живому будуть роздавати і тому подібне. Тому тривога і страх, в якій людина перебуває, як правило, звужує її свідомість. Вона стає зашореною. Вона реально починає крутити своїми мізками, як ви бачите, Вінчестер, якщо порівняти з комп'ютером, тільки розкручений в тисячу разів швидше. І на цей Вінчестер можна капнути будь-яку інформацію, яка буде сприйматися на віру. Причому, чим більш страхітлива, тим більше буде сприйматися на віру. Ось таке звуження свідомості і така психологія, на превеликий жаль, людини. Що вона дуже легко, її можна налякати і залякати чим завгодно, марсіанами, розподілом твого тіла і так далі. Тому людина починає цеплятися за реальність. Що відбувається в них під ногами, над головою? Страшна реальність. От друге слово стає більш значимим, чим перше слово. В той час, як придумана ними реальність, вона не наповнена чимось конкретним, але зрозуміло, ну це фейки ті, які проштовхують в мізки до взагалі абсурдних, на голову не одіти, що там ну ніякої логіки немає. Але людина готова дофантазувати, ще й поділитися з кимось, наприклад, сусідами, які вернуть тобі цю ж інформацію ще більш спотвореному вигляді, от получається індукований страх. От він і поглинає, і замість того, щоб побачити реальність і включити логіку, забирайся, тут бомбляй, тут невідомо, що завтра буде. Люди живуть в своїх фантазіях, які, на превеликий жаль, значно страшніші в їхніх головах, ніж те, що відбувається зараз. От і пояснення. Дякуємо вам за це, тому що здається, що росіяни ходять по колу зі своїми фейками, але все одно є реципієнти, які... Ні. Не настільки, ви праві в тому, що не настільки вони вже дурні для щоб ходити по одному колу. Знаєте, інформація важлива, як і будь-який маркетинг, і будь-хто вам скаже. А ідея продажі товару не просовується те, що ви один раз вкинете в мас-медіа салют величезний навколо товару, а монотонним капанням, нагадуванням з різних сторін. І в тебе це вже починає сприйматися як автоматично. Тому говорити, які вони дурні, ні, вони роблять те, що вони хочуть робити. І з цим треба бути готовим і чітко протидіяти точно так же монотонно, а не одноразовим вирішенням якимось фільмом чи якимось поясненням, і всі відійшли в сторону. А він на завтра знову включив те ж саме, що й було раніше. Тому тут дуже важка робота. Ну так, дійсно, в них є справді наукові центри спеціальні, також підрозділи ФСБ, які займаються підготовкою цих матеріалів. І те, що нам тут інколи здається повну дурнею маячнею, виявляється, здійснює дуже суттєвий потужний вплив на тих людей, які не глибоко занурюються в фундамент створення цих всіх фейків, цих проєктів. Але все ж таки основною темою для розмови сьогоднішньої з вами ми обрали непросту тему, яка зачіпає сьогодні багатьох. Як поводитись, коли ви бачите на вулиці людину, яка втратила кінцівку? Ми говорили з бійцем, який має таку травму, він в боях на Луганщині втратив руку. І те, що він каже відверто і ділиться цим, що побачив за останні місяці, йому відверто не подобається, що травму розглядають на вулицях. Особливо діти, які не розуміються на цьому. Я, коли бачу військових, які втратили або ногу, або руку, намагаюся не акцентуватися на цьому, але з іншого боку боюсь, що недостатньо уваги їм приділю, іноді хочеться навіть підійти, подякувати. Як бути?
Ну, з іншого боку, є люди, які намагаються взагалі уникати такого візуального контакту з військовими. Вони відводять очі, не хочуть там привертати зайвої уваги. Тобто в нас є така дві крайності. Да? Дехто починає активно роздивлятись, дехто навпаки відвертаються, і це теж ображає військових. Чи є тут якийсь баланс і правильна поведінка, і правильне ставлення до людей, щоб не образити і не докучати їм своєю увагою? Ну, от ви праві в тому. Так, я також їх бачу. І бачу на возиках, де немає двох кінців. І розумію, і включаюся як лікар. От ви зараз говорите про звичну людську реакцію, а діти чим вони відрізняються від дорослих? Тим, що вони не контролюють. Що в них, що вони бачать, що вони відчувають, те в них і на обличчі, те в них зацікавленості, те в тому навіть в якихось рухах підійти поближче, шушукатися і тому подібне, і навіть потім показувати пальцем, оглядаючись так далі. Це безпосередня поведінка, де ще немає контролю, розуміння, а що він відчуває, той хлопчина, яка зараз на цьому возику, чи втраченою ногою, чи рукою, що він відчуває. Але ми з вами дорослі для того, щоб вчити дітей і самим правильно поводитися, і ви абсолютно праві. Тому що дві крайності категорично не сприймаються. Перша крайність – відвернувся і пішов, аж голова викручена в сторону, неприродно і так далі. Друга крайність – вирячити очі і просто дивитися з жахом. А ще, не дай Бог, почати ай-яй-яй, ой-ой-ой, ой, сину і так далі. Жалості вони не потребують. В наших душах може бути все те, що ми сказали. І страх, проекція на себе, на своїх дітей, і жалість, і відчуття страшної жалості, і бажання кинутися до нього, обняти, розплакатися і так далі. Запитання, а воно їм потрібне? Їм потрібно одне, щоб до них ставилося як до людей, які тільки на старті життя, тому що йде мова і про молодь, і про людей, які їм ще жити і жити, а значить не потрібно їх маркувати, стигматизувати ні нашими поглядами, ні нашими словами і так далі. Хочете проявити жест? Покладіть здалеку руку на серце, кивніть головою і йдіть далі. Ви проявили, він це відчує, це реально відчує. Але просто підходити, там, жати руку, який ти крутий, і тут же відходити, один раз це пройде. Але якщо це влаштувати по вулиці, сільській вулиці, я просто проїжджаю селом і бачу інколи таких хлопців, то зрозуміло, це не потрібно. Тому ставимося до них так, як до людей, яких виникла проблема, з якою треба швидко впоратися. А значить, йде мова про приховано, а не щоб вони поверталися і ходили повноцінно, а не лише на возиках. Тому дійсно йде мова про те, щоб держава забезпечила якісними, знову ж таки, допоміжними засобами і так далі. І тоді, відповідно, ми їх не будемо бачити. Це не значить відвернутися, це просто перетягувати в своє мирне життя. Тому не давайте якихось бурхливих реакцій. Ще раз, я один із варіантів вам показав, принаймні я так зробив. Тому що в мене дійсно, коли я побачив, наскільки він молодий, а там немає ні руки, ні ноги, в мене одразу перша реакція. Емоційна жалість до нього, Боже, що з тобою зробили, а друге, гордість і вдячність за те, що він зробив, захищаючи мене, мою сім'ю, вас, нас з вами і так далі. Я дійсно отак поклав руку на серце і кивнув головою і пішов. Так, так, ми дякуємо всім людям, які віддали своє здоров'я, віддали своє життя за те, щоб ми жили в незалежній країні і могли зараз ось так з вами вільно спілкуватись. А по дітях, можливо, треба в школах якийсь певний такий урок запровадити, щоб пояснювати, як спілкуватись потрібно з такими людьми і як правильно поводити себе на вулиці, коли ви побачите. Ну, дивіться, в кінці кінців в школі є дуже багато психологів. Педагогічні університети випускають психологів. Вони мають чим займатися в школах. Ну, дамо ще їм одне навантаження. Реальна потреба сьогоднішнього дня. Вчіть дітей, проводьте заняття, показуйте, імітуйте, прояснюйте, що потрібно робити, що не потрібно робити. От і все. Окреме питання стоїть в цьому ж контексті – це взаємовідносини з близькими, з рідними, з друзями, ті, хто контактує з людиною частіше, ніж просто побачивши раз на вулиці. Чи є тут якісь поради, які б з одного боку підтримували людину, з другого боку не давали їй відчуття меншовартості? Це теж дуже важливо. Не дає відчуття меншовартості, коли ти говориш про звичні речі, які потрібно робити і йому, і тобі, і з приводу роботи, і дурака начальника, і дороги, які треба доробляти. Можете уявити, що ви, ну, не хочу моделювати на вас, ну окей,
Уявимо, що хтось з знайомих попадає в онкологічний центр з раком, важке захворювання. Його провідують близькі, рідні і в тому числі знайомі. Не знаю, чи ви звертали на це увагу, ну, мабуть, і ні, а мені як лікарю приходилося дивитися, як ведуть себе родичі, а тим більше близькі, знайомі біля пацієнта, який уражений, на якого спроєктована велика біда – онкологія. Вони ведуть себе, знаєте, так дещо штучно. От, привіт, ну як ти тут, ну давай, ну ти молодець, прекрасно виглядиш, ну тримайся, при першій же можливості швидше покинути. Тому що в них виникає, не знають про що говорити. В них виникає навіть власний острах. Уявіть цю ситуацію, в тому числі на наших хлопаків, які вертаються, в тому числі і поранені, і в голову, і руки, і ноги, і бувають ампутації, і достатньо багато, зрозуміло, і да, війна. Тому не проявляйте оцього штучно. Говоріть про все те, що й говорили раніше. Про футбол, про шмотки, про політику. Сваріться, смійтеся і так далі. Просто демонструйте, що так, є специфіка, але на роботі чекають, треба виходити в футбол. А чому б і ні? А чому б і ні? Дійсно, можна зараз на сьогоднішній день дійсно так забезпечувати апаратно, що думаєте, паралімпійська збірна, чому так круто виступає? Тому що в нас така сила духу. Тому не виділяйте їх, не концентруйтесь на цьому. Якщо він почав про це говорити, ниє, болить, можете уточнити, можливо, щось треба допомогти. У мене там є зв'язок, говорить хороший там нейрохірург, подивиться і тому подібне. Це допустимо. А от спеціально навколо цього, чи так, знаєте, напружено в тишині мовчати, от раніше було куча розмов, а сьогодні раптом всі замовкли. Таке щось порушити, якусь таємницю, страх і так далі. Ведіть себе природньо. Тобто зайвий клопіт і надмірна увага, вони можуть лише нашкодити, коли ти будеш щодня зранку до вечора жаліти вірно. Людину. Ми тим самим їх починаємо стигматизувати, виявляти, показувати, що вони немічні, неадаптовані і тому так далі. Але вони адаптовані духом уже. А рідні намагаються просто бути сильними духом, але в якийсь момент їх просто накривають думки про те, що а що було до того, до цієї травми. І вони от починають на цьому зациклюватись. Це з розмов з рідними тих військових, про яких йдеться. От те, що я почула. Вони починають думати, яке життя могло б бути, якби не було цього. От в цьому в них проблема певна, є і складність. Пережоване ніколи не смачне. Треба жувати щось смачне, те, що попереду. А якщо жувати, знаєте, є такий вираз, не піліть тирсу. Ну все, пройшло, це вже є, є реальність, з якої треба виходити і вступати в нове життя. В тому числі народжувати повноцінно здорових, якщо я говорю про нашу молодь. Рухатися, щось робити, підніматися по роботі, зробити новий стартап тим, чим ніколи ти не займався. Рухатись вперед. Дякуємо вам. Дуже завжди потрібно. Традиційно дуже цікава розмова з вами. Олег Чабан, психотерапевт, з нами був на зв'язку. Гарного дня вам. Дуже.